цю свою презентацію, що все ж таки удар буде по воротах. Удар по воротах, все ж таки є, це гол, браво! Ну от я ж казав, друзі, на 37-й хвилині це стається. Що, в принципі, можливо, і буде навіс, але я б, на мою думку, виконував би просто удар. Браво, 1-0. 100-відсотковий хороший такий за техніку виконання справжній. Безпосередньо, от ще раз дивимося на повторі своєї робочої лівої, саме своєї основної ноги. Удар виконує Вікентій. Більш ніж вдале рішення. Дуже важливо от при виконанні стандартів бути впевненим в тому, що робиш. Неймовірно важливо. Техніка, сила